Чи ностальгуєте ви за минулим та в який період незалежності України було простіше отримати освіту, влаштуватись на роботу і тому подібне? Ну, я не знаю, напевно, кожен час свої проблеми є. В 90-ті були свої, коли ми були молоді, знаєте, а зараз молоді свої проблеми, нема де працювати. Тобто це все відносно. Я думаю, за Совком, за Радянським Союзом не ностальгую, тому що, ну, може, дружніше було, то да. А так от дуже ні. Хочеться, щоб Україна була. Зараз краще живеться. А чому? Тому що більше волі, більше свободи. Я в Радянському Союзі отримував освіту. Хто розумний, то може зараз освіту отримати так, як і в Радянському Союзі. І без питань. Жалію. Жалію. А що саме? Чому? Тому що я могла заплатити все дешевше, а зараз, живши на наші пенсії, пропрацювавши 40 років і отримати таку пенсію, виходить більше за квартиру, за все заплатити, як в мене пенсія. Оце таке життя теперішнє. Звісно, сумую. Я знаю, коли в 90-ті роки, жалію за тими роками, що пройшли. Освіту я отримав до цього, а робота, ну, наприклад, в мене завжди була. Тобто різниці, в принципі, ви не відчуваєте? Я так розумію, правильно? Між чим? Між початком незалежності України, там, радянщиною і теперішнім часом. Ні, зараз набагато краще. Чи сумуєте ви за минулим та в який період незалежності України було б простіше отримати освіту, влаштуватись на роботу і так далі? За минулим? Ні, мабуть, не сумую. А в який період незалежності України можна було легше отримати освіту? Та мені здається, досі можна отримати освіту при бажанні, вступити, куди тобі подобається. Для того є ЗНО, яке допомагає випускникам поступити туди, де їм подобається. Коли б не було ЗНО, було б складніше поступити, тому що хабарі вимагали, буду чесною.